Доброго дня. А що змусило вас сьогодні вийти сюди? Ну як, нашу рідну землю пробувати відстояти. А що ви вимагаєте своїми словами, скажіть, будь ласка? Ну, моїми словами, щоб взагалі поки що, я взагалі-то за продаж землі, але не зараз. Зараз неможливо, бо нас оточили вороги. І вороги, так, так. А от що ви сказали Зеленському, якби він стояв отут? Зеля, перестань мутить воду. Ви рахуєте, що це він робить це? Ну, не він, над ним є поводирі. Він... А руки ці... Гарний виконавець. А руки цих поводирів звідки? Звідки? О, дуже високо. Це не в нашій державі. За кордоном. За кордоном. Зрозуміло, дякую. І руки, і ноги, а головне, голова і не одна. Дякую, хай щастить вам.